Аби обговорити аспекти подвійного громадянства, їх ризики та виклики у світлі реалізації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, проаналізувати особливості моделей суверенного розвитку країн-членів ЄС та постреволюційної України, враховуючи російсько-український конфлікт щодо анексованого Криму та тимчасово окупованих районів країни, у Закарпатській ОДА організували круглий стіл. Закон, який роками зроблявся експертами та діаспорою українською, зараз є президентським і позачерговим. Можливо дати мільйон наших громадян по всьому світу можливість бути з Україною, можливість бути в Україні і не боятися, що по поверненню додому або оновленню свого українського паспорту в них хтось постарається там їх в тюрму закинути, або забрати в них інший паспорт, який вони через реальність українську змушені були на певний час поставити в сторону. Мова йде про ініційований президентом України законопроєкт номер 2590 про внесення змін до деяких законів України щодо питань громадянства. Питання біпатризму, воно дуже неоднозначне, особливо на тлі російської агресії. І потрібно врахувати всі ті виклики і загрози, які воно може принести до України. Але і врахувати той досвід міжнародний, який позитивний існує з вирішенням цього питання. 85% всіх країн на сьогодні тією чи іншою мірою визнають або допускають подвійне громадянство. 90% натуралізованих громадян України, за оцінками німецької сторони, а це принаймні 100 тисяч осіб, це люди, які зберігли українське громадянство. Найбільше випатрили – це громадяни Польщі, на другому місці – громадяни Росії, на третьому місці – тільки Туреччина. Приділили увагу фахівці і регіональному аспекту множинного громадянства. Так, області, що знаходяться на кордонах України і ЄС, такі як Закарпаття, перш за все відчувають неврегульованість законодавства. Однозначно, що і держава, і громадяни України зацікавлені у тому, щоб дати дозвіл, можливість отримати подвійне громадянство. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день мільйони українців заробляють на життя, на сім'ю за кордоном. Я вважаю, що і для України, і для громадян України доцільно б було дозволити подвійне громадянство. Щодо безпеки, це питання досить складне, бо досвід український з Кримом показує, що є небезпека. Але є прагнення України до Європи. І статті 8 закону, де йдеться про підстави для втрати громадянства України, видаляється норма, що підставою для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянства іншої держави. Це те, що стосується сотень тисяч громадян України, які працюють за кордоном. Обговорили також досвід різних країн щодо врегулювання питань, пов'язаних із множинним громадянством. У нас досвід певної країни на ситуацію в Україні неможливо. Чому? Будь-яка європейська країна, яка має інститут множинного громадянства, а скоріше дозволяє його чи не заперечує в своєму національному законодавстві, вона сформувала ставлення до цього інституту в конкретних політичних міжнародних умовах. Такі умови, які має тепер Україна, напевно, немає чи не мала після Другої світової війни жодна європейська держава. У результаті експертної дискусії сформулюють пропозиції щодо підготовки та подальшої імплементації законопроєктів з легалізації множинного громадянства в Україні.